Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео я розповім вам про святвечір. Історії, традиції та прикмети цього дня це вечір перед Різдвом Христовим. А також ми поговоримо про те, чому в Україні Різдво святкують 25 грудня та 7 січня. Отже, про все по порядку. Свята вечеря це вечір перед Різдвом Христовим. Це свято відзначається в родинному колі, і саме цього дня закінчується Різдвяний 40-денний піст. На столі виставляють 12 пісних страв. На честь 12 апостолів В день господині готують страви та прибирають хату, щоб на різдво було чисто. Всі роботи проводять до першої зірки на небі. До того часу їсти не можна, годують лише дітей. Після появи першої зорі на небі на стіл накривають вечерю з 12 страв. Оскільки цього дня ще триває піст, на столі не має бути м'ясної та молочної їжі, а також яєць. Алкоголь також під забороною, замість нього п'ють узвар. Перелік страв не строгий і визначається за бажанням господарів, але обов'язковими на столі є куття, узвар та вареники з грибами чи капустою. Часто також готують грибний суп, пісний борщ, смажену картоплю, тушковану капусту, голубці з кашею. Риба в цей вечір дозволена, на стіл подають солоного оселедця або заливне. Першим за стіл має сідати хазяїн дому, і за стіл обов'язково сідає вся родина. Додому запрошують бабусь та дідусів. Ходити в гості цього дня не прийнято. Перед тим як почати їсти, голова сім'ї підкидає ложку куті до стелі якщо кілька зернят прилипне, рік буде вражайним. На стіл також ставлять тарілки для померлих родичів і для тих, кого зараз немає вдома. У хаті під іконами ставлять дідуха. Це прикраса із пшеничного чи житнього снопа, що символізує добробут та багатство. На другий день Різдвяних свят дідуха спалюють, а навколо нього колядують. Опівночі на святвечір проводиться церковна служба. Відвідувати її заведено всією родиною. Вдома – Залишали на столі залишки куті для померлих. А вночі діти та підлітки ходять по хатах колядувати, а також відвідують хрещених. Ну а тепер давайте поговоримо про те, чому ж Різдво в Україні святкують 25 грудня та 7 січня. Насправді і православні, і католики святкують Різдво Христове в один день 25 грудня. Хоча ця дата народження Ісуса Христа умовна, бо ні в Біблії, ні в жодному іншому документі не зазначено, коли саме в який день народився Ісус Христос. 25 грудня в Римській імперії традиційно відзначали одне із найважливіших свят непереможного Сонця. Саме тоді темрява помітно відступала, а Світловий день ставав довшим. Традиція святкувати Різдво Христове 25 грудня в католиків та православних залишилася й досі. Однак, Роблять вони це за різними календарями. На Заході за Григоріанським. А, наприклад, в Росії, Грузії, Сербії за Юліанським календарем. Що ж розвело християн? Дуже давно Юлій Цезар запровадив календар. Здавалося, все ідеально, та календар виявився не зовсім точним. Насправді, Земля робить оберт навколо Сонця на близько 12 хвилин повільніше, ніж думали давні римляни. Календар почав зміщуватися, і Різдво почало помалу наближатися до весни, а Пасха до літа. За півтори тисячі років Юліанський календар відстав аж на цілих 10 днів. Папа Римський Григорій 13. Затіяв реформу Юліанського календаря. Він наказав деякі роки, які раніше були високосними, вважати невисокосними. Цим суттєво зменшив розходження до 26 секунд на рік. Щоб компенсувати відставання, він наказав навіть пропустити 10 днів. І у 1582 році одразу за 4 жовтня настало 15. Реформований календар назвали Григоріанським. Але не всі країни перейшли на новий календар. Зокрема, деякі українські землі, які Потрапили до Російської імперії, вони жили за старим Юліанським календарем. Мотиви тут були політичні. В Російській імперії говорили католик православному не брат». Але під час Революції Українська Народна Республіка перейшла на новий григоріанський календар. Більшовики теж запровадили його. Але не церква, яка трималася на традиції та не хотіла підтримувати комуністів. Склалася така ситуація, що звичайні люди почали жити за новим стилем Григоріанським календарем, а церква продовжувала жити за старим Юліанським. Неточність церковного юліанського календаря за роки поглибилася. Зараз вона становить вже аж 13 днів. Тож, коли католики святкують Різдво 25 грудня за Григоріанським календарем, то за Юліанським це тільки 12 грудня. Українським православним та греко-католикам треба чекати ще 13 днів на народження Христа. Тож, коли на Юліанському церковному календарі нарешті настає 25 грудня. То на Григоріанському, за яким ми живемо вже 7 січня. Зараз юліанським календарем продовжують користуватися російська, грузинська, сербська та Єрусалимська православні церкви. Українські греко-католики, перебуваючи на початку ХХ століття у складі Польщі, не перейшли на Григоріанський календар з політичних мотивів. Українські віряни не хотіли втрачати свою волю. Також греко-католики прагнули зберегти зв'язок із українцями, які перебували у складі СРСР. Відзначення свят в одні дні мало символічно поєднувати українців по різні сторони кордону. Митрополит Київський і всієї України Єпіфаній. Ще у 2019 році заявив, що українці можуть святкувати Різдво за Григоріанським календарем, якщо вони цього хочуть. Також у Православній церкві України будуть думати про календарну реформу за умови, що її підтримає більшість вірян. Та поки церковні ієрархи. Побоюються, що перехід на новий календар Григоріанський може спровокувати протистояння та розкол серед українських вірян. Ось чому ми на сьогоднішній день в Україні відзначаємо Різдво і 25 грудня, і 7 січня. Якщо ця інформація була для вас корисна, ставте лайки, звісно ж, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі з цього приводу, хто коли святкує Різдво Христове.